16 вересня у Дзвонячці, що на Тернопільщині, вірні та духовенство численно згромадилися, аби вшанувати 200-річчя з дня народження святого Зигмунда Щенснофорінського. На честь святого єпископа був відновлений храм у Дзвонячці, в якому останні 12 років свого життя служив святий Зигмунд Щенснофорінський. Очолив святкування ювілею львівський митрополит архієпископ М'ячеслав Мокшицький. Разом із єпископом Віталієм Скомаровським, ординарієм Луцької діецезії, єпископом емеритом Мар'яном Бучиком, священниками Римо-католицької та Української греко-католицької церков, монахинями та вірними з України, а також із Польщі. Об 11 годині розпочався подячний молебень за життя та служіння святого Зигмунда Щенсного, який приготували сестри-францисканки родини Марії. Взиваючи заступництва свого засновника, сестри особливо молилися за тих, які страждають внаслідок російської агресії, просили про перемогу і мир, а також Боже благословення для України. Після Євхаристії прозвучали слова подяки львівського митрополита, які були скеровані до людей, що спричинилися до відновлення храму у Дзвонячці. Зокрема, архієпископ подякував сестрі Марії Яніні Кірстен, настоятельці згромадження сестер родини Марії, за її ініціативу, наполегливість та фінансову допомогу, а також дякував отцю Яцику Валігурі та отцю Марику Гулику, які безпосередньо з робітниками, малярами, художниками та вірними Дзвонячки працювали над відбудовою храму. І читав його на Майдані, що перед водяними ворітьми від Господові великому Богові. Бог свідок. Ми не шукали слави в людей. Слава Ісусу Христу! По-перше, я хочу подякувати сердечно за запрошення водиці архієпископу М'ячеславу, сестрам Мар'янкам, на цю урочистість, де згадуємо велику людину, святого Зигмунда Щенснофорінського. Я є тут, тому що він є сином Луцької дієцезії, сином Волинської землі, де він народився в селі Воюте, недалеко Луцька, в 1822 році. Жертва стала угодною Богу Отцу Всемогутньому. Нехай Господь прийме жертву. Беріть і їжте з цього всі. Це є тіло моє, котре за вас буде видане. Дякую Францискам, нашим єпископом М'ячеславом, присутнім ту єпископом Віталієм. Медали такі червоне. То myślałem dla Jacka i dla Marka, a teraz jeszcze jest. A ojciec? A ojciec jak ma na imię? Otec i Syn i Święty Duch. Amen. Moi drogi, дякую всім за спільну молитву. І можна сказати, що маю викиди сумління, бо до того часу, до сьогодні, може я не доцінював цього місця. Подбав про те, щоб мощі були в нашій львівській катедрі святого Зигмунда Щенснофорінського. Але про це місце я не думав. Може раз приїжджав тільки перед
через дзвінячку. Але про це продумала Єгуміня, матка генеральна Яніна, разом зі своїм згромадженням. Це їх вклад, їхні ресурси, фінанси. І ми бачимо, яке гарне є це місце, ця святиня, ця будівля. Było już przed wejściem do kościoła, kiedy pan... Może ja powiem. Вибачте за ті слова, може вони не були такі збудовані і такі підготовлені, але багато зрушень і багато слів таких зворушень. О тих зрушеннях хочу повідомити, що вони вже доконали перед кościołem, коли старший пан ходив до кościoła і плакав, бо тутай був вщений. Про ті зворушення можу вже сказати, коли я помітила, коли старший чоловік, підходячи до храму, сказав, що має брудні чоботи, що він наскільки має таку пошану, що не може зайти до цього храму. Ще виходимо, чи закрести? Święty Зигмунте, за нами вставляй ще, Нех Пан уділяв нам потрібних ласк, Нех чува і хромі, і вспєра нас, Обачność Божа в кожен час, Нех чува і хромі,